Були дисциплінарні справи стосовно судді Київського апеляційного господарського суду Тищенко Оксани Володимирівни, відповідно до нормальної громадської судді Амезія. З'явилися заявники та представник заявника. Доповідач Микола Павлович, будь ласка, Микола Павлович. Сьогодні на адресу Вищої ради правосуддя надійшла лист від голови Київського апеляційного господарського суду про те, що суддя Тищенко Оксана Володимирівна отримала інформацію, починаючи з сьогоднішнього числа, 7-го, перебуває на відкарняні. Таким чином, не може взяти участь у засіданні, призначеному суддя на 10-ту годину. Крім цього, надійшла заява від її представника судді адвоката Лискова Валерія Петровича, який він просить відкласти розгляд зв'язку з хворобою судді, відкласти розгляд даної дисциплінарної справи, наступне процедатися на дисциплінарної дисциплінарної колеги після закриття воріка та видачі Тищенко. Враховуючи, що це перша днівка судді, відповідно до того закону про вищого правосуддя, відповідно до регламенту, пропоную відкласти розгляд даної дисциплінарної справи. Будь ласка, заявники та представник, сідайте до мікрофону, ваш голос сьогодні. Дякую. Прошу. Ольга, прошу дати